читати, якомога більше читати, долучатися до книжки. Я був в багатьох школах вчора, і діти скрізь однакові. Багато з них люблять читати, попри якісь там стереотипи, що зараз діти не читають. В принципі, так було завжди. Хтось читав, хтось не читав. Тому я бажаю їм читати якомога більше, а дорослим бажаю створювати умови для того, щоб дитина могла знайти гарну книжку в вашому місті.